А сахар це теж сюди? Благодійна допомога для 18 лікарні на бульварі Шевченка. Наші великі друзі з благодійного фонду зібрали 600 кілограмів їжі. І наша задача тут чисто транспортна. А вся вдяка за продукти, матеріали – це для наших партнерів з великого благодійного фонду, які дуже значну частину зробили для нашої майбутньої перемоги. 11-й день війни, допомагаємо чим можемо. Зараз в лікарню, потім на Вишгород. Тримаємося. Красавці. Все.